Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю у себе на каналі. Хочу трошечки показати полуничку свою, яка вже народила ягідки. Це та полуничка, яку я розповідала на початку весни, що я її пересаджувала із іншого міста, змінила місце. То, в принципі, завжди, коли пересаджуєш клубнику, то вона на перший рік родить не настільки там дуже так багато, як хотілося б. Але я дуже здивована, в принципі. Дуже гарно, кожен кущик має зав'язів, на кожному кущі багато. Тобто хочу вам показати, дивіться. Дивіться, ось які гарні ягідки вже понав'язувалися. Клубника крупна, велика. Дуже смачна, соковита. Це сорт Вікторія називається. Оце, можливо, що перший рік вона плодородить. А взагалі ягідки дуже-дуже здорові. Сама ягідка дуже здорова повинна бути. То ось, бачите, на кожному кущику майже кругом є дуже така досить крупна ягода. Отже, можна вже, як би сказати, спробувати молоденьку нову клубничку.